Чи можна бути одночасно ФОПом та найманим працівником в іншій організації, розказую в цьому відео. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги для бізнесу та приватним клієнтам. Якщо тобі актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації, підпишись на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є тут на відео. До мене досить часто надходить питання про те, чи можна бути найманим працівником та одночасно зареєструвати собі ФОП. В цьому відео детально розберемо це питання для різних категорій працівників, а також розберемо нюанси сплати ЄСВ. На практиці бувають ситуації, що ви працюєте найманим працівником на роботі і вирішили зареєструвати собі ФОПа. Наприклад, щоб продавати товари в інтернеті, відкрити торгові точки, або, наприклад, вам треба ФОП для іншої, наприклад, якоїсь мети вашої. Чинне законодавство України забороняє мати фізичну особу підприємця ФОПа для таких категорій найманих працівників. Це військовослужбовці, працівники СБУ та поліції, працівники прокуратури, суду та нотаріату, а також службовці органів місцевого самоврядування. Таким чином, якщо ви працюєте як звичайний найманий працівник в приватній установі або комунальній організації, вам не заборонено зареєструвати фізичну особу підприємця. Ви це можете зробити. Тут одразу виникає логічне питання. Якщо за мене роботодавець платить ЄСВ, то чи зобов'язаний я як ФОП платити ЄСВ? Так, в таких ситуаціях ви, як ФОП, будете зобов'язані сплачувати ЄСВ за себе, як за ФОПа, оскільки законодавством не передбачено звільнення в таких випадках від сплати ЄСВ. До речі, я зняв окреме велике відео про ЄСВ, де все в деталях розповів. Якщо вам актуально це дізнатися, запрошую переглянути це відео, підказка в анотації до відео. Проте давайте ще більше ускладнимо задачу. Наприклад, ситуація. Ви найманий працівник і хочете зареєструватися ФОПом, щоб надавати послуги чи продавати товари вашій ж фірмі. Чи це дозволено? Так, законодавством це не заборонено, проте тут потрібно правильно оформити всю документацію. У разі, якщо ви неправильно все оформите, як з сторони ФОПа, так і з сторони роботодавця вашого, тоді ви ризикуєте отримати штраф від інспекторів з Держпраці. А там штрафи, скажімо так, немаленькі. До речі, я зняв окреме відео про розмір штрафів Держпраці, які вони можуть накласти. Запрошую тебе їх переглянути, підказка на відео, як завжди, в анотації. Але давайте ще більше ускладнимо задачу. Деколи трапляється ситуація, коли, наприклад, найманий працівник-директор, наприклад, на товаристві з обмеженою відповідальністю, хоче оформити собі ФОПа. Чи це дозволено? Так, законодавством це теж не заборонено, але є свої нюанси. Законом про товариства передбачено те, що власники товариства мають право звільнити директора, якщо дізнаються, що він займається підприємницькою діяльністю по тих самих видах діяльності, що і товариство. В таких випадках доцільно повідомити власників товариства про те, що ви паралельно працюєте по тих самих видах діяльності, а ще краще отримати на це письмовий дозвіл. В такому випадку, якщо вас власники товариства захочуть звільнити по тій підставі, що ви займаєтесь аналогічною бізнес-діяльністю, ви зможете з легкістю це оскаржити, оскільки попередньо отримали письмовий дозвіл. А чи правильно ви оформили трудові відносини зі своїм працівником? Чи зберігаєте всі необхідні документи? Якщо не впевнені, то в описі під цим відео залишу посилання для завантаження повного пакету документів для оформлення працівника на роботу. Обов'язково перейди та завантаж. Актуальним також є питання те, чи зобов'язаний працівник повідомляти свого роботодавця про те, що він реєструється ФОПом. Ні, законодавством таке повідомлення не передбачено. Більше того, наслідків неповідомлення немає. Крім того, роботодавець в разі потреби, він чи так має ваш паспорт, ідентифікаційний код, в разі потреби він може в відкритому публічному реєстрі переглянути, чи зареєстрований у вас ФОП. Чи може роботодавець вас звільнити на тій підставі, що ви зареєстровані ФОПом? Ні, такої підстави для звільнення не передбачено. Більше того, навіть якщо ви здійснюєте аналогічну діяльність в бізнесі, все одно вас немає права звільнити роботодавець. Чи має право офіційно оформлений працівник і паралельно як ФОП на лікарняні, відпустку чи інші пільги? Так, ці пільги за ним зберігаються, як за найманим працівником. До речі, часто людей оформляють фізичними особами-підприємцями замість офіційного оформлення на роботу. Але це тема для окремого відео. Якщо тобі про це актуально дізнатися, обов'язково напиши мені про це коментарі, і я знімлю про це окреме відео. Якщо в тебе є якісь питання, обов'язково напиши мені їх в коментарі. Також постав в цьому відео лайк, підписуйся на мій канал, став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Обов'язково переглянь інші відео, що є на моєму каналі, а там вже багато цікавих відео. Побачимось в наступному відео.